Mira. Mira. Si credo che mi mostra. Ui. Che impicciati. Ok. Presto me lo mandi. Qui si c'è la cosa che si один Матвей, участник Олимпийских игр в Пекине, участник чемпионата света 2009 года в Катаре, та розовый резерв Кубка Мухаммеда 6-го 2010 года.
перший віце-президент Федерації боксу України, член Верховної Європейської та світової федерації боксу. Наш земляк, людина, яка багато зробила і багато робить для розвитку боксу на Прикарпатті, Ігор Гайдамак. Та керівник делегації Королівства Марокко Умні Мухамед. Поєдинок закінчився з нічийним рахунком 3-3. Ваші оплески боксерам.